Депутати фракції не будуть підтримувати зазначений проєкт рішення, оскільки є ряд питань щодо першочерговості запропонованих видатків. І друге, і це найголовніше, ми, розподіляючи весь фінансовий ресурс, знаючи про те, що для закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування закладене фінансування лише на перші 3 місяці, розуміючи, що з 1 квітня буде фінансування через Національну службу здоров'я, і не маючи відповіді на питання, чи достатньо буде цих коштів, повинні мати той фінансовий ресурс, який дозволить підтримати, допомогти і підсилити безпосередньо також і цей напрямок. Тому є передчасним прийняттям зазначених змін до бюджету, оскільки бюджет, який був прийнятий в грудні на 2020 рік, містить основні показники для забезпечення життєдіяльності того бюджету, тих закладів, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету.